Україна перекрила не русло річки Дніпро, а перекрила штучну технологічну споруду «Канал», яка знаходиться на території України під юрисдикцією України і фінансується з державного бюджету України. На це Україна має повне право. Жодна інша держава не має права розпоряджатися каналом. Це українська споруда, і тільки Україна може визначати, яким чином її використовувати. Напомню, ранее так называемый спикер оккупационного парламента Крыма Владимир Константинов заявил, что вода, которая подавалась на полуостров до оккупации Северо-Крымского канала, не принадлежит Украине. Как вы думаете, на что может пойти сегодня Кремль, чтобы получить доступ к Северо-Крымскому каналу? Я думаю, що до кінця цього року ми не будемо мати якихось активних дій проти України, тому що зараз така позиція вичікування. Ми матимемо, здається, 3 листопада вибори в Сполучених Штатах, які зможуть або змінити риторику в кращому руслі для Російської Федерації, або в гіршому руслі, тому що ми бачимо вже зараз Джо Байден, головний кандидат від демократів на перемогу, і лідер рейтингів політичних, він ще рік тому сказав, що у мене головним питанням буде зовнішньої політики питання України. Тому, звичайно, активізація цих процесів і намагання показати, що Росія максимально не втручається зараз в справи Республіки Білорусь, те, що там відбувається, це якраз позиція вичікування, і в такій позиції нічого не зміниться до кінця року. Так само не буде проведено ще один нормандський саміт. Ми бачимо, що Росія прямо заявляє, що поки говорити нема про що.